Так, все, що в мене є зараз, це качельки для дітей. Насолоджуватись цим. І це буде прекрасно, тому що ти, коли ти виділяєшся, почне по-інакшому тебе сприймати. Коротке задоволення по Зігмунту Фрейду, що людина йде від задоволення до задоволення, привела до того, що... Задати собі таке запитання. Просте банальне запитання. Можливо, справді ми живемо в матриці. Таку горку подолали, клас. В глибину сраки. Так, ну що, ми починаємо. Зараз у нас буде процес зйомки, буде процес салатиків. Ми будемо є-хоу! Валити то все, треба зараз діяти. Тут починають підходити люди, їх треба відганяти нахер звідси. Але нічого, ми тут просто підготували такий столик. Ми зараз будемо забезпечувати наш раціональний кухар максимальною кількістю нових покликів, нових можливих змін. Бо якщо ми цього не будемо робити, хто зараз приходить, наприклад, на пікнік і готує раціональне харчування? Та мало людей. А ми сьогодні покажемо, як це робити, і ти готуйся, що вже скоро в курсі «Раціональний кухар» ти зможеш дозволити собі насолоджуватись цим. І це буде прекрасно, тому що ти чемпіон-чемпіонка. Якщо не ти собі дозволиш, тоді тобі ніхто не дозволить. Це важливо. Там за водичкою на горизонті. Гранде. Це бонито. Ага. Мама спаліва, Настя. Так видно за вікном. Коники по. Що я там знімаю вже? Оце ти син, Ангелінко. Таку горку подолали, клас. Настав час поговорити з своїм я. Своїм я
ми говоримо дуже рідко, в критичних моментах, як правило. Сьогодні не про дієти, не про харчування, не про дієту кето, чи веганську, чи вегетаріанську. Сьогодні про твій дух, внутрішню твою силу і те, як тобі замилюють очі, щоб ти туди не дивився, не звертав уваги. Це страшно. Це дуже страшно. Бо кожен з нас приходить на цю планету, прив'язується до багато чого. І ці прив'язки потім як банки пусті. Алюмінієві банки б'ють просто ззаді, тягнуться хвостом, шлейфом, дають шум, спогади, больові відчуття. Я вважаю, що це один з етапів життя. Я не вірю, що є щось ідеальне, є баланс. Щось добре, щось погане. Але відносно чого воно добре, відносно чого воно погане. Але те, що ми прив'язуємось і від цього страждаємо, ми потрапляємо на марафон. Марафон, який перетворюється в страждання. Ти біжиш, ти йдеш, ти біжиш, ти йдеш. І от це залежить від того, коли ти зупинишся, і інерція тебе буде штовхати, буде казати «йди», «будь-як усі», «чого ти встав». А ти хочеш зупинитися, завмерти і подивитися, можливо, насправді ми живемо в матриці? Задати собі таке запитання. Просте, банальне запитання. Можливо, справді ми живемо в матриці? Можливо, справді тут щось є? Цікавіше, чим я зараз роблю? Можливо, я можу бути більш цінною людиною у цьому світі. А в першу чергу, найбільшою цінністю, монетою цінності, я вважаю, що людина має розраховуватись собою, має любити себе. Так легко маніпулювати людиною, яка себе ненавидить. Так легко маніпулювати людиною, яка внутрішньо відчуває недолюбленість, страх. Так легко вбити в собі ідеал. Так легко. Вбити в собі ідеал. Ти живеш, ти є ідеальним створінням, ідеальною особою, ідеальним відзеркаленням себе. А ти дивишся на інших, в когось там ніс, блядь, кривіший, чарівніший, в когось там вухо входить пропорції Фібоначчі. Ти такий, о, це ідеал. Ні, ідеал — це ти, це твоя душа, відбиток твого пальця. Сприйняття, припіднесення. Та, є певний вибір еволюційний, виживання стратегічного. Чим ти маєш якісь більш естетичні пропорції, тим тебе більше шансу розмножуватись і більше шансу в подальшому досягати результату. Але ти в себе залишаєшся, ти є одною одиницею, яка промножує в подальшому життя багато чого нового, багато результатів. Якщо без тебе, то цей світ буде іншим. Особливо для тебе, не для твоїх близьких та рідних. Світ буде іншим. Дехто каже, о, світ не помітить тебе. Є ти чи тебе немає? Все відіграє свою роль, все впливає. Коли ти вирішуєш змінитися, або коли зміни приходять до тебе, стукають в двері, все залежить від твоєї реакції, як ти будеш реагувати на ці зміни. Відреагуєш ти позитивно, чи відреагуєш ти негативно? А зміни можуть приносити кардинальні руйнування, після чого перебудова, переосмислення відкриває новий формат. Формат радості, формат щастя та наповнення. Я записую відео, а ти? Не знаю, десь пішла. І коли мені кажуть, як повинна поводити себе Ангеліна чи не повинна, я враховую завжди відносно чого повинна. Для її ж безпеки
Так, є певні адекватні міри поведінки, етики. Для людини, яка хоче досягати результату. Для людини, яка турбується про свій результат, для людини, яка мріє про свій результат, їй важливо знаходити баланс. Одне, що я знаю точно, що велика кількість людей мислить негативно. У суспільстві, соціумі великий концентрат негативу. І саме тому стільки людей живуть під призмою матриці негативу, матриці нещастя. І я деколи потрапляю у цей простір. Простір критики. Я називаю людей, кажу, привіт, багатий, привіт, щаслива, привіт, багата. Мені приходять і кажуть, не називай мене так. Я простий, як і всі. І ти дивишся на цю людину і думаєш, Боже, ти собі поставив ціну, а не цінність. Коли я кажу багатий, я їм пояснюю, я кажу багатий душевно, духовно, фінансово, збалансованістю багатий. Здоров'ям багато. Ні-ні-ні, тихенько не кажи, що я такий. І люди закомплексовані, вони не вірять в це. Я з добрими намірами це говорю, я реально захоплююсь з ними в такі моменти. А вони цього не вірять. Можливо, просто не приймають, бо соціум, коли ти виділяєшся, почне по-інакшому тебе сприймати. Коли мені кажуть, ти здоровий, ти багатий, ти успішний, ти прекрасний, я кажу, відносно чого? Чи відносно кого? Є набагато багатші, здоровіші, успішніші, ментально сильніші люди. І це факт. Таких людей дуже багато. Тому я тебе хочу закликати до того, щоб ти завжди дивився під корінь проблеми внутрішньо, повністю розбирав цей хлам, який там накопичується. Чому я зараз агітую за харчування? Чому я агітую за підтримку свого організму всіма мінералами та нутрієнтами? Це все просто, тому що коли ти там не розберешся, зовнішні фактори будуть ще більше давити тебе. Внутрішній стрес, зовнішній стрес, внутрішній стрес, зовнішній стрес. І ти ходиш від А до Б і отаким перескоками формуєш свої проблеми. Не потрібно так робити. Це дуже шкідливий метод. Почни з харчування, почни з тренування. Я бачу багато історій трансформації людей, які приходили розбитими на перші консультації, чи просто записувались до мене на приватний супровід зразу. Вони страждали. Вони приходили вбиті. Вони жили мертві. І так мені казали, Ростик, я живу, але я мертвий, мертва. Тому що вони не відчували життя, вони жили. По факту, біологічний вік їхній клікав. Але ментальність їхня була вбита. І коли налагоджується харчування, коли налагоджується багато процесів в організмі, коли твій оптимізм виростає на фоні всіх інших людей, де зараз перегін дуже сильний, я вірю, що 90-10% в кращому випадку такий перегін формує. Тому, якщо ти приймаєш рішення змінити своє життя, то берись прямо від сьогодні. Напиши зразу в коментар. Я буду змінювати своє життя. Я готовий, готова змінювати своє життя. Я від сьогодні буду діяти, робити все, щоб змінити моє життя. Тому що срав пес живу один раз. І жодна тварина, тварюка не зможе мені сказати, що я не такий, не така, бо я не повівся на їхню маніпуляцію. Нехай живуть своїми маніпулятивними думками і просуваються далі. В глибину сраки. Всі за спільноту. Скажи чесно, коли ти зустрічаєшся з рідними близькими, давай будемо відверті з тобою, так? Ти сідаєш з ними за стіл, велика сім'я, всі їдять, всі щось роблять. Стільки мікрообраз формується, стільки ненависті. Хтось там не так сів, хтось там не так відрижку зробив, хтось там не так вилку взяв. Якісь речі, які кожного злять. На тебе всі дивляться, тебе аналізують, тобі щось говорять. Ти хочеш втікти з того застілля по факту.
Але тобі продали. Будь соціальною людиною. Соціальність – це прикольно. Відстоюй позиції. Будь таким-то, таким-то. Найбільше проблем створюють релігійні, отакі сектантські якісь покликання навіть. Я не говорю просто... Та навіть дві різні релігії в сім'ї, в родині, можуть зробити війну внутрішню в сім'ї, в родині. Просто довіряючи одним тим самим енергіям Богу, Всесвіту, енергіям великих масштабів, по-різному сприйняття вже буде неправильно сприйматися. Тому коли ти дієш у своїй призмі, коли ти дієш і любиш себе, ти непомітно будеш дарувати радість і похвалу тим, хто тобі цінний. Ти будеш менше звертати увагу на те, що відбувається. Ти будеш не так прив'язаний. А, сьогодні я прийду, та сьогодні прийду, бо я хочу прийти. А завтра я не прийду, бо я не хочу прийти. Ви можете мене не зрозуміти, але я не прийду, бо завтра я не хочу прийти на святкування. Я вас люблю, все добре. Ой, ти не прийдеш, ти нас не любиш. Все, ми на тебе ображаємося. Отак відбувається в багатьох соціумах. Але коли ти себе любиш, образи тобі будуть як щит відбиватися від нього. Далеко-далеко до іншого. Бо та людина, яка ображає, в першу чергу, вона і ображена. Думай. Рухаємось вперед. Сьогодні, можливо, буде ще тренування. Ще будемо записувати готування смачнішого для раціонального кухару салатику. Це проект, який вже скоро буде в потоці. Після детоксу запускаємо. Рухаємось вперед. Сьогодні, напевно, вийде таке достатньо велике відео, як кажуть іспанці. Один з нюансів – це те, що ти собі маєш дозволити. Дозволити собі бути собою, дозволити собі поважати себе, поважати своє тіло. Але повага свого тіла не означає, що ти маєш собі дозволяти всі хотілки, які ти хочеш реалізувати. Це не в тому повага. Повага зовсім іншому. Повага в тому, щоби побудувати зміст твого життя. Хоча би рухатися в цьому діапазоні змісту до твого життя. Бо якщо ти не будеш рухатись до діапазону змісту твого життя, всі твої хочунки оці, та, хотілки, будуть тебе руйнувати. Коротке задоволення по Зігмунту Фрейду, що людина йде від задоволення до задоволення, привела до того, що світ на наркотичних, ну, в 95-6% на наркотичних всяких препаратах і, в принципі, які легально продаються, нелегально там відсоток 6-7 приблизно. Він зростає. Можливо, Віктор Франклін був правий, коли сказав, що зміст будує твоє життя. Тому зараз ми йдемо потренимось. Мені не хочеться, тому що сьогодні день відпочинку, день зйомок. Але потрібно добити на максимум. Я подивлюсь, що мені буде сьогодні доступно, бо тут немає площадки. Уху! Let's go!
Так, все, що в мене є зараз, це качельки для дітей. Чи мене це буде зупиняти? Ну, я думаю, що ні. Погнали.